Доброго дня! Вітаю вас, Україно! Вітаю вас, шановні співвітчизники! Вітаю вас, шановні побратими! Цей день для мене особисто надзвичайна подія. Можливо, це найважливіша моя особиста перемога, яке мені випало із підлістю пропаганди, із підлістю фальшивої інформації, яка мала мету зганьбити не тільки цілісність, гідність та честь України, але й всього українського народу. Я це усвідомлював на початку першого суду, але достатніх доказів в мене не було. Лише після мотивації всі мої сумніви справдились. Я собі дав обіцянку вистояти до кінця. Не тільки заради себе, а й заради всіх тих героїв, які віддали своє життя, які борються по сьогоднішній день за суверенність та незалежність нашої країни. Ми доказали, що лише спільними зусиллями можна побороти. Справедливість є, правда існує, і вона завжди перемагає.